Жартівника, який так налякав дітей та педагогів першої школи, наразі шукають. Нагадаємо, 27 листопада близько першої години дня в навчальному закладі почули сторонній запах, схожого на газ. Одразу ж почали виводити дітей на повітря. Евакуювали 870 людей, до школи з'їхалися всі відповідні служби. Уроки були зірвані, учні відпустили додому. Вчителі припускають, що саме на це була й розрахована витівка. Наразі навчальний процес відновлено. Ввечері вже десь пів-четвертої приїхала санепідемстанція, яка зробила заміри на третьому поверсі, де саме розпочався цей запах сторонній. Ввечері вони вже передзвонили нам і сказали, що загрожуючого нічого немає. Поліція, в свою чергу, тримає цей випадок на контролі. Правоохоронці намагаються встановити особу, яка причетна до скоєного. Відомості за даним фактом внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками частини першої статті 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі строком до 5 років. Наразі опитують учнів та персонал школи, кажуть правоохоронці. Для уникнення в подальшому подібних випадків освітяни обіцяють провести відповідну профілактичну роботу.